ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Добрий день. У центральному районі Миколаєва в квартирі будинку на проспекті Центральному знайшли тіло 31-річної місцевої мешканки. Поліцію викликала її мати. 31-річна загибла проживала у під'їзді за моєю спиною. Жінка не відповідала на телефонні дзвінки, тому сюди приїхала її мати, яка й знайшла тіло доньки у ванній кімнаті. Цей чоловік – сусід загиблої. Він чув якийсь галас у квартирі. Назвати ім'я не захотів. Та чув, звичайно чув. Ми вже прийшли, коли вже це саме. Її ж не сьогодні вбили, а вочевидь десь вночі. Загибла 31-річна місцева мешканка, знаходилась вдома. Вдома було, всі речі були перевернуті і зникли деякі її особисті речі. Тіло направлено на судово-медичну експертизу. Попередньо відомо, що є ознаки насильницької смерті, є проникаючі поранення грудної клітини. З місця події вилучені відбитки пальців і інші докази. І наразі вживаються заходи для встановлення особи, причетної до скоєння вбивства. Поліція порушила кримінальне провадження за 6 пунктом 2 частини статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, скоєне з корисливих мотивів». Вбивці загрожує покарання строком від 10 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора в день правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві жінки. Це її 32-річний знайомий. Чоловік – військовослужбовець. Затримати підозрюваного допомогли його колишні знайомі по службі, які випадково зустріли чоловіка на проспекті Героїв України. Він вже зізнався у скоєному. Причина конфлікту – ревнощі. Напередодні, 24 липня, ввечері мати загиблої була у доньки і бачила чоловіка, який потім її вбив. Вона почала за цього мені Сашу опять розказувати. За цього мені Сашу знов розповідає. І мене тоді перемкнула. У нас конфлікт почався. Спочатку все нормально було, потім слово за слово. Напружувалась обстановка. І ще й сп'яніння алкогольне. Я її спочатку задушив, потім руками... Так, ну, не руками, а захват зробив. Я позаду сидів, потім я пішов, взяв ніж, наніс тілесні ушкодження. Я почав шукати воєнник, бо я спочатку не помітив, де мої речі. Я їх кинув у дитячій кімнаті, а зайшов, не було їх, коли речі почав збирати. Пішов, знайшов їх на балконі, ці речі. Речі знайшов, воєнник не зміг знайти. Почав всю хату переривати, шукати. Так і не знайшов, взяв ключі, закрив її. Взяв телефон і ноутбук. Закрив її, виходить. У ванні – це вже коли я наніс їй ножеві поранення. Набрав ванну і в ванну затягнув її. По прибуттю на місце слідчо-оперативної групи дана інформація підтвердилась, де у двокімнатній квартирі знайшли місцеву жительку з ножовими пораненнями. Нею виявилась 31-річна жінка, яка проживала сама, була розлученою. На утриманні – неповнолітня дитина. Останнім часом, за отриманою інформацією, підтримувала стосунки з різними чоловіками. Всі оперативні служби, а також наряди Національної поліції були орієнтовані по даному злочину і встановлення особи та встановлення контактів даної жінки. Оперативно була отримана інформація про те, що з даної квартири зникли певні речі, а саме планшет, мобільний телефон, які належали жертві. Ми почали відпрацьовувати місця, де могли б все це збути. Це був ломбард, де були ці речі, після чого ми встановили особу тієї молодої людини, яка знаходилась з нею в квартирі. 26 липня нами була отримана інформація, що даний фігурант повернувся до Миколаєва. В даний район були перекинуті всі оперативні служби, де він міг з'явитися. І під час зустрічі зі своїми колегами-військовослужбовцями даний фігурант був затриманий співробітниками карного розшуку. 40 учасників всеукраїнської акції «Потяг єднання» долатимуть смугу перешкод морського піхотинця. Захід відбувається в мікрорайоні Аляуди. На місці працює наша знімальна група. На цих кадрах, знятих нашим журналістам, ви бачите, як готуються до старту учасники акції. Докладніше про це дивіться у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. Лише у 6 з 54 місцевих громад та містах обласного значення Миколаївської та Херсонської областей виконують вимоги щодо прозорості та підзвітності місцевих бюджетів. Про це на засіданні прес-клубу в кризовому медіа-центрі повідомили громадські аудитори. Ми побачили так по ітогам. Що ми побачили у підсумку? Ось у минулому році у нас був первісний аудит 4 наших улюблених громад, а в червні 2018 року ми провели вторинний аудит. Але який саме аудит? Ми дивилися знову стратегію, статути, наскільки процедурно в демократії участі формувався план соцеконом розвитку.
Серед громади бюджет доступний для обговорення кожним її членом – Баштанська ОТГ. За кількістю населених пунктів вона найбільша – 26. Зараз керівництво громади інвестиції спрямовує на розвиток периферійних населених пунктів. Що стосується бюджету, багато ставить питання, от наскільки збільшився бюджет. Я таке питання не ставлю, бо стоїть питання вторе, а наскільки збільшився витрат. І тому сьогодні всі розумні люди розуміють, що об'єднання громад – це не просто дати вам ресурс і так далі. Крім ресурсу дається повноваження і часто без ресурсу фінансового, і це створює деякі проблеми. Але питання об'єднання треба чи ні, однозначно треба. Серед громад, які дослухались порад після проведення першого аудиту Воскресенська ОТГ, до її складу входить 4 населених пункти. Цьогоріч кошти розподілили таким чином. У минулому році укріплювали саме Воскресенськ. Питома вага всіх інвестиційних коштів інфраструктури була вкладена начебто в центр. В нинішньому році було розподілено – Пересадівка – це перше місце, це Калинівка і Горохівка. Припустимо, Горохівка – у нас капітальний ремонт автодороги. В Калинівці і Пересадівці – це вуличне освітлення. Чому обрали вуличне освітлення? Ми не обирали. Це у нас процедура. Депутат – хто такий депутат? Це представник народу в органах самоврядування. Депутати зі своїми виборцями. Процедуру залучення мешканців до обрання тих чи інших проєктів і використали Воскресенські ОТГ, взявши на озброєння досвід тих же баштанців. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві встановлять 6 нових світлофорних комплексів. В списку – аварійно-небезпечні перехрестя. Серед них – проспект Миру, перша лінія та Велика Морська і вулиця Московська. На позачерговій сесії Миколаївської міської ради депутатський корпус підтримав проєкт рішення стосовно перерозподілу бюджетних коштів для установки світлофорних комплексів. За 34, проти 1, утримались 0, не голосував 1, всього 36, рішення прийнято. Дозволить нам нарешті розпочати будівництво світлофорного об'єкта на проспекті Мира та вулиці Перша лінія, де в нас дуже часто відбуваються ДТП з дуже страшними наслідками. Проспект Миру – магістральна вулиця, інтенсивні транспортні потоки, перша лінія – другорядна вулиця, але з неї також дуже багато транспорту виїжджає на вулицю, на проспект Миру, і дуже великий час очікування. Водії нервують, починають здійснювати небезпечні маневри і створюються аварійні ситуації. Аварійні ситуації створюються для пішоходів. 30 листопада минулого року на цьому пішохідному переході збили Владиславу Новікову та її 4-річну доньку. Попри те, що обидві постраждалі вже вийшли із коми, їх стан залишається важким. Через цю подію ініціювали встановлення світлофора саме на цьому місці. Депутати узгодили ще 5 адрес. Анатолія Олійника, Богоявленський, є. Велика Морська, Московська, Космонавтів, район 20-ї школи, 3-я Слобідська, Кузнечна, Веселинівська, Врожайна. Є потреба у встановленні світлофора ще на одній аварійно-небезпечній ділянці. Щодо необхідності влаштування світлофору на перетині вулиці Велика Морська, Московська, поліція пояснює це тим, що дуже великі транспортні потоки, дуже напружене перехрестя знаходиться в даному місці. Як великий рух транспорту, як по Московській, так і по Великій Морській, які майже одинакові по кількістю транспортних потоків. Влаштування світлофору змогло би зменшити кількість зіткнень. Наскільки швидко у законний спосіб почнуть зводити світлофорні комплекси, покажуть торги. Підуть тендерні процедури, не буде ніяких неправильних тендерних процедур. Одразу укладаємо договір. Я думаю, протягом 3 місяців впораємось. За тим, чи буде це так, спостерігатимуть Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 18:00. На вас чекатиме наша ведуча Наталя Забазнова. Залишайтеся з нами.